Показую вам останній раз наш будинок в горах Мадейри і будемо на цьому закінчувати. Цей вигляд з цього будинку буде складно забути. І він дійсно в горах. Подивіться, які гори, який будинок і який вигляд з нього. Привіт! Мене звати Юрій. Ми з дружиною живемо в Португалії вже 5 років. Зараз переїхали на острів Мадейра. І в цьому відео ви побачите занедбаний ресторан, в якому залишились речі, до сих пір ніхто не може пояснити, для чого і чому. Що сталося з нашим садом за 4 місяці? Ви уявляєте, щоб поставити цей стовп, ми чекали більше 3 місяців. Але ми без нього не можемо. А зараз покажу дуже цікавий будинок в формі піраміди, а також екзотичний фрукт анона, як він виглядає і де росте, як народжується ківі і як лимон. Дивіться далі, буде дуже цікаво. А це мій оператор, дружина і монтажер, яка працює онлайн. Я вам скільки раз казав, вчіться працювати онлайн і заробляйте гроші в такому гарному місці, як Мадейра. І почнемо наше відео з нашого гарного квітучого саду. Подивіться, як цвіте гортензія. І ще є такі фіолетові квіти. Я не знаю, як вони називаються. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Сливка починає рости. Подивіться. Вже є маленькі. Але думаю, що ми не побачимо і не спробуємо її, коли вона вже буде достигла. А тут в нас білі гортензії. І ще такі є. Тут троянди в нас ростуть. І так народжуються маленькі лимончики. І тут в нас багато таких квітів, фіолетових, білих. Весь сад в цих квітах. Інжиру не було. І тут великий кущ з гортензіями. А позаду будинку ростуть от такі квіти. Сад показав, а тепер вам покажу із-за одного стовпа, із-за якого ми чекали інтернету більше 3 місяців. От так виглядає цей стовп, якого ми довго чекали, поки його поставлять, согласують і проведуть інтернет. Щоб ви розуміли, кабель від інтернету йде через цю стінку кам'яну. Він всередині. І прямо аж до будинку. От такі технології на острові Мадейра. В цьому місті ростуть ківі. І так вони народжуються, під листочками є маленькі вже ківі, які будуть потім великі. Ми дійшли до повороту, який веде нас через стежку біля водоспада, ліс. І також там є музей меду, мадейрійського меду. Ми не купляли мадейрійський мед, але кажуть, дуже смачний. Хотіли тут ставити ще освітлення, стовпи для освітлення, але бачу, що нічого не буде. От така доріжка асфальтована. Тут ще можна їздити машиною чи гуляти пішки. По дорозі лимончики ростуть, бачите? Жовті. Ніхто їх не збирає.
Ми сьогодні гуляли з дружиною, думаємо, що це просто хтось посадив і забув. Тут дуже їх багато. Ви тільки подивіться, яку красу природа створила. Прямо подивіться, як гарно плющ на деревах. Це дуже гарна рослина, дуже гарно пахне. Не пам'ятаю, як називається. Кажуть, покращує розумову діяльність. Не знаю, наскільки це вірно, але таке чув. Може, ви знаєте, як вона називається? А це музей меду, який на ремонті, я так розумію. Тут здають в оренду. На острові Мадейра краса просто неймовірна. В будь-яку погоду. Чи дощ, чи сонце. Насолода для мозку. Для тих, хто хоче трохи відпочити розумом, це дуже класне місце. Спокійно, тихо, водичка десь тече. Але єдине, от ходжу і думаю, дивлюсь от на цю землю, на ці дерева, які можуть в будь-який момент впасти. Земля підмита, каміння висить. І так на більшості гарних, красивих маршрутах острова Мадейри. Красиво і небезпечно. Бачите, які дороги будують на Мадейрі зверху в горах. Може не тільки йти приємно, а ще й їхати. А ще великий бонус – можна насолоджуватись красою і звуками природи. Ви тільки подивіться, який гарний вигляд. А знизу в такому гарному краєвиді ще й церква є. В попередніх відео я показував відео з того місця. Якщо не бачили, подивіться. А це маленький лісок, про який я вам розповідав. Кажуть, на Мадейрі це все, що залишилось від великого лісу, який залишили для людей. Бо більшість лісу вирубують, як і в Україні, і в інших країнах Європи, і будують дорогі будинки, і на цьому дуже багато заробляють. А для людей залишають міста без лісів, природи. Краєвиди в нас по дорозі. Ми майже на місці, вже прийшли. Подивіться, як міндаль росте. Це папороть стародавня. Не знаю, скільки є років, але виглядає дуже гарно. Тут було якесь кафе. Можливо, на літо воно буде працювати, не знаю. Давайте подивимося, як цей будинок виглядає зсередини. Ну, це не будинок, а, мабуть, старе кафе.
А може хтось і живе. Отак він виглядає зсередини. Холодильник навіть є. Великі кастрюлі. Купа пляшок. Рушники. Мабуть, був закинутий бар. Колись тут було багато людей. Телевізор, стіл, колонки від музикального центру. Бачите, навіть написано до 16 років вживати напої сильні, міцні заборонено. От такий старий ресторан чи кафе був. А може ще хтось купить і зробить і буде працювати. До речі, якщо ви хочете навчитись просувати свій бізнес чи заробляти на рекламі для інших, звертайтесь. Я в цій сфері працюю вже 11 років і навчаю з нуля до результату. Якщо вам таке цікаво, пишіть, обов'язково зідзвонимось і все обговоримо. І перейшли ми до екзотичного дерева з фруктом анона. А також покажу вам банани. Це банани ростуть. Бачите, які гарні. Таке дерево анони, а от і сама анона. Бачили таку колись? Коли ці віконця будуть широкими, то вона означає, що можна її заривати, вона буде спіла. А до цього хай росте, щоб була велика. Не завжди вона велика росте, а вона може і маленькою бути, і вже ці віконця можуть бути великими, і можна їх вже зривати і їсти. От такий будиночок для інструментів тут в саду. І ще одне дерево анони. Так виглядає дерево здалеку, якщо подивитись. А так виглядає анона достигла. Бачите, оці віконця, вони ширші, чим ті, що я вам показував на дереві. А зараз покажу дуже цікавий будинок в формі піраміди. Він здається подобово. Оренда будинку подобово коштує 150 євро в добу. Зараз я вам його покажу. Багато будинків будують під здачу в оренду. І місцеві теж живуть. Але місцеві мають багато землі, тому будують чи продають. Показую цей будинок піраміду зверху. Цей будинок був зроблений із палейри. Це старі будинки місцевих жителів Мадейри. Вони їх реконструюють і потім здають в оренду. В такому гарному він місці знаходиться з виглядом на гори. Зараз покажу спереду його. Цей теж будиночок перероблений. Його купили в старому, поганому, занедбаному вигляді і зробили такий гарний. Такий будиночок буде коштувати десь біля 100 євро в добу в сезон. Ще один будують. Двохповерховий, великий, мабуть, теж під оренду. Бо тут усі здають. Вже мешканці Мадейри не хочуть бачити туристів. На острові і так мало місця, а туристи приїжджають більше 1 мільйона туристів в сезон.
Тут теж будинок здається. Це вид з боку цього будинку. Так він виглядає, там 2 поверхи. Отак виглядає цей будинок. Зверху в нього панорамні вікна. Будинок оцей, це вже не відноситься до того будинку, це окремий. Його також викупили в поганому стані, привели в порядок і здають так само не менше 100 євро за добу оренда. А той піраміда десь від 150 в сезон. В попередньому відео, яке вийшло 3-4 дні тому, я вам показував про Левади, де ми гуляли пішки. На тій горі, якщо бачите, починається ця Левада. І вона йде по всій горі, через тунелі, водоспади. Дуже гарне відео, я його залишу в описі. Якщо цікаво подивитись про Левади, про тунелі, які проходять в горах Мадейри, можете подивитись. Забув вам розповісти цікавий феномен. На півночі острова, не знаю як на півдні, але на півночі ми дуже часто бачимо, як вранці і ввечері хмари заходять сюди в долину, там де є гори, і лягають на гори і накривають всю долину. Це вранці і ввечері відбувається. А до океану йдуть вони в обід. Хто таке бачив? Якщо ви бачили таке, напишіть. Вчора підписник один писав, що не могли вилетіти на Мадейру з материку, бо на Мадейрі був сильний вітер. І питав, чи на півночі, чи взагалі на острові гарна погода. Але так відбувалось, що на півночі було тихо, спокійно, сонечко, хмар не було, вітру не було. А на півдні, біля аеропорту, був сильний боковий вітер, і тому літаки не сідали. Майже вчора цілий день. Якщо ви мене дивитесь, ви вчора питали, напишіть, як ви долетіли, чи успішно сіли, чи все добре у вас. Ми майже вдома. Піднімаємось по такій горці високій. Якщо комусь цікаво пожити в такому будинку з такими виглядами, з 18 червня він здається довгостроково. Без всяких депозитів, 1 помісячний платіж плюс комунальні послуги. На даний момент за інтернет і воду платити не треба. Тільки світло і газ. Якщо є бажаючі зняти цей дуже гарний будинок з гарними краєвидами, пишіть, я вам допоможу пожити в такому райському місці. Якщо вам відео було цікаве, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.